І як стало відомо, за добу під час обстрілів Донецька троє людей загинули, ще п'ятеро отримали поранення. Про це повідомляє прес-служба Донецької міськради. Зруйновано багато житлових будинків у Куйбишевському, Київському та Ленінському районах. Пошкоджено газогін та водопровід. Аварійні бригади через постійні обстріли не можуть розпочати ремонтні роботи. Загалом у Донецькій області під час збройного конфлікту з 13 березня по 8 жовтня загинули 1498 людей, з них 21 дитина. Такі дані наводить ОБСЄ.